Вставай лучше, пойди к окошку. Спина, знаешь, як болить, блядь. Да, ну я понимаю, но что ж теперь? Не знаю, все хуже и хуже. Прирасти к кровати. Тупо хуже и хуже. Ага. Дуже красный тут, да? Ну не такое красное, как бы. Ты чуешь? Це десь, блін, в якійсь домівці, або тут, або... Та долбаю, блін. Ну дозвонить, короче, щоб його, блін, нахер ампутировали йому, блін, яйця. От таким людям треба давати повістки і на фронт. І на передову, на першу лінію. Гандон. Представляєш, як людям зараз, які... Выходные после работы хотят отдохнуть. Это жесть, блин. Гандоша, блин. Самый настоящий, блин. Может піти выйти, послухать Дебля, короче. Зайти, сука, блядь, дать по голове, блин. Война на улице, и она, блядь, слухает, короче, на всю цю. За такую херню можно, ну, реально башку отбить. Тупо на улице хер знает что, люди погибают. Не просто музыка, а орёт на полгорода. Да, да, на півміста. Это ж не просто, що включив там... І слухає одне і те ж, одне і те ж. Отак, знаєте, на репіті, короче, блин. На повторі. Що, виключив? Ну, поки виключив, може пішу все там, в парашу, блин. Наверное, кто-то уже прийшов. Та його нахер надо тушить, у цього ублюдка, блин. Може він дивиться ще на мене, блин. Шакал. Людей, блин, гора, блин, я оце не розумію, блин. Для мене взагалі, поняла, зараз оці улыбки, день народження, селфі, короче, ці всі, блин, з квітами, з подарунками. Мені, блин, так харить, Ніка, вообще, це так харить, короче. Оце вся херня, блин. Не час, це зараз не час, просто, блин, будь якимсь, я не знаю, веселим, блин. Хочеться, да, якусь долю ноти, якоїсь там настрою робити, щоб все було добре, але забудься цього, блін, звірства, яке принесли нам орки, блін, в нашу країну, що наша країна ще тупо, блін, розпадається, живе у підвалах, блін, нема палива, блін, нема харчів, нема солі, блін, соль коштує такі, ну, баснословні, огромні гроші, що це просто пизда, блін. Так, Люба? Yeah. Це ж я ж правильно кажу. Так, надо йти вмиватися. Пішли? Ага. Бля, треба встати. Встав. Один вже встав. Блін, ти бачив, що ти розчесувався? А це тобі було вчора голову. Да. Що тобі, папа, як... Блін, та ти що? Що, в натурі? Да, взагалі на башки. Що у тебе? Та нічого, блін. Ну, а що? Ось такі. Та треба таке нам сушити. Мені кажуть, що буде так. А тут уже закрыто все. Пішли сюди. Пройшли, бо Ніка захотіла якусь багету, якусь випічку. Зараз подивимося, яка. Ну все, дивись. Я все хочу, я все хочу. Мені так булочки хочеться. Ну думай. Багету, є багет? Багети на той стороні. По-моєму. Ось такі штуки. Ось, ось багет. Отакий? Вони не дуже, вони якісь не... Да, вони сухі. Mm. Оцей краще. Той маленький не хотіла, я хотіла здоровий. Ось, диви який. З м'ясом. Диви, який офігенний. Mm. М? Yeah. Ти ж таку булку чи ні? Я б це з чаєм взяв. А? Я вот такую еще булку везу. Это сладкая, вкусная, выбери красивую. Ты тоже будешь такую? Да. Я не помню, які уколи треба робити. Жаль.
Що ти мене знімаєш? Якесь пільоночка ховно? Так? Так. Мені зараз будуть колоти уколи болючі. Потім я буду на якихось там, не знаю, електрофер... Ну, якась фігня, короче, буде бить мене топати. І ніяк не вб'ють. Хочу теж зайти поснімати. Туди не можна, там не можна знімати. Жаль. Ну, лікарня у нас дуже красива. Така здорова. Вон, вон. 7 поверхів. Дуже красива лікарня. Прийшли в больницу, здесь такі види красивые. Очень. Нікому. Вже ми попали на обід і тепер будемо сидіти тут, блін, чекати всіх. Це по-любому. Так? Процедури всі пройшов, проколов. В общем, тепер що, їдемо додому? Да? Ну, да. Я хочу кушати. Ну, нажимай кнопку, і ти получиш результат. Молодець. Файна дівчина. Давай, якщо зараз він не відкриється, то... Він не відкрився, зараза. Іди перший. Таке треба, ну, добре жати. Такі ще ці сандеповські ліфти? Ну, хоч які-то. Як Мордорі, да? Спина болить. Ну, так, так як Віталік. Воно ж не за один. Ну, я хоч лікуюсь, Віталік взагалі нічого не робить. Заходь ти перший. Йо-моє. Ні, я боюсь. Жми першу. Першу жми бігом, блін. Ніка, що за... Ну що таке? Я бачу твої губи. Ти хочеш здорові губи? Хочу. Покажи свої губи. Ну, мені не накрашені. Та чого ти стісняєшся? Ну, нормальні губи. Нижня дуже велика. Верхню зрівняємо. І буде дуже красиво. У тебе немає вибору. Це буде точно не скоро. Ну, це буде. А це буде після того, як робиться... Коли Льолік? Сонечка, і коли я його покормлю, докормлю. Так, так, так. А я несу Женькіні укольчики в жопку. Ще зразу б'ю, Женя буде кричати. Аурики, аурики. О, идет, идет, как подбитая собака. Идет. Это моя собака. Есть мультик «Кота-пес». А, вот я собака? Кот, а Женя пес. Собака? Нет. Я уже всем сказала, собака, кто. Женя, дурка недалеко. Тут немає дурки. Можем... Дурка в іншому, на іншому районі. Ну, бачиш, ти все знаєш. Все одно поняла, спина, короче, болить. А ну, подними футболку, пускай посмотрят сзади, на спину на твою. О, ну да. Видно, видно. Чтобы вы понимали, что Женя не врет, он ходит на процедурки, колется по три укольчика в день. Я нагинаться, мне больно, поняла? Я не могу нагнуться, там одеть кросс, короче, ну что-то такое. Давай я тебя буду обувать. Ну, уже важко. Барби, только без коробочки. А де Ліки? А, Ліки я додому заберу. А, Женя ж завтра сам себе буде колоть уколи. Не работает в больнице. Блин, больно сідати, я тебе скажу. Це жесть. О. Как тогда, когда геморрой был или больнее? Ні, геморрой больнее. Геморрой то був в жопі. А це, ага, я не можу дотянутися до дверей, прикинь? А что больнее, когда в жопе или когда на жопе? Охереть вопрос. В жопе, конечно, больно, когда он в жопе, блин. Ну да, согласна. Геморрой это вообще жопа повна. Ну тут теж не, я тебе скажу, что не дуже легко. Да. Угу. Так
что, короче, треба ехать. Ну все, погнали. Вот видишь, тут тоже ремонтные работы. Плохо тебе, да, Женя? Угу. Ну все. А тут покажу, ребят, он бьется. Ну оно так не видно, наверное. Видно, вот тут. Ну он бьется только тогда, когда руку прикладываешь. Он так, ну тоже бьется, но надо руку приложить. Не, оно видно. А он так не хочет. Он хочет только тогда, когда его трогают. Ну туда? Угу. Говорят, что они камеру чувствуют и не хотят на камеру. Это пипец. Ничего делать. А сейчас, если... Только что так бився. А сейчас, если выключишь, опять начнет биться. Если выключу камеру? А я часто слышу, что как только включаешь телефон, перестаешь шевелиться. Не, ну я просто прям бачив, коли я не снимаю, и тут прям тух-тух. Не, он так не захочет. Захочет. А ну, малюк, давай. Тихо, не смейся. Ну, он не хочет, так он публичный человек, он пока что не готов. Блин. Малюк, я ж твой папа. Лёлик. Лёлик. А ну дай пятюню. Не хочет, все, хай спить. Він не спить. Если він ногами б'ється, значит він не спить. Він ночью начинает, ребят. Вот с часу ночи, с часу до двух ночи тут начинаются у нас карусели. Я тільки руку прикладаю, він начинает мені пятюню давать. Кожну ночь. Вчора я, правда, не клав йому руку, але з часу до двох ночі він... Коли Ніка спить, іменно вона повинна спати. От ось вона спить, і він гуляє. Повідно, спокійно все, його не трясе там. А він не хоче мене безпокоїти, іменно, да. Коли... Ти спиш, і він таке тут чуде. Блін, тут такі американські горки. Мама, не горюй. Друзі, все ж буду лягати в лікарню. Тому що в мене спина не проходить, дуже все ще більш починає боліти вже. Даже ще на ногу починаю вже віддавати повністю на ліву ногу. Воно якось аж аніміє нога вже, ви прикиньте. Коротше, ось така тема, буду на неділю, мабуть, лягати в лікарню. Це точно. Знаєш, що мені ще написали? Написали мені в інстаграмі, диви, привіт, Женя та Ніка. На декрет обов'язково подавайте, прикинь. Навіть не працюючи, може отримувати допомогу. Ну, це ж ти розказуєш. Я просто не знав. Зараз я отримую 860 гривень за першу і за другу дитину. Сума та ж офіційна, не працевлаштована. Це не Ніці ця виплата буде, а дитині і виплата державна, а не від роботи. На остальному місяці Ніка отримає дородові і після родів теж отримує немаленьку суму, а потім кожен місяць 860 гривень. А ти ж тут умнічав, ну, вибач, ну, сміявся, сміявся. Я говорив, що я ку-ку, да? Ні, я не казав, що ти... Ну, ну ти ладно. Що ти мав в виду? Я вважав, що декрет це, якщо ти тільки працюєш, ну, працевлаштовано, поняв? Звиняюся перед я вибачаюсь перед тобою. Ну, в натурі все дівчина написала. Дякую, велике за пояснення. А коли я тебе говорю, так ти не віриш. Ірина тебе Юрченка. Тобі треба тільки, щоб тебе підписчики написали. Ні, ну просто вони, да? Ну я дуже слухаю з їх, ну що а ж це? А ні, ти не хочеш? Ні, тебе слухаю, я, вибач. Далі, знаєш, що ще написали? В Україні відкликають партію кіндерів. Відкликають. Що? В Україні відкликають партію кіндерів через сальмонеллу. Київське управління Держпродживслужби, коротше, інформує про добровільне відкликання партії продукції Kinder, Шоко, Бонс та Kinder Сюрприз, Максі в Україні. Сальмонелла – рідне там неспроносних бактерій, що мають форму паличок. Сальмонез може викликати такі тяжкі захворювання, як менінгіт, остеоміеліт, сальмонельозна, пневмонія та інші. Тобто знайшли щось в яйці. Секунду, папа звонить. Добре. Ладно, зараз. Ні, норма. На російській мові написано. На сайті президента появилась петиція з предложенням запретити аборти в Україні. Прикинь, аборти. Автор предлагає запретити аборти із-за повномасштабної війни. Большое количество біженців від демографічного кризису останніх років. Він вважає, що такий запрет буде способствувати відновленню і приросту українського народу. Прикинь? Ну, правильно, русські ж говорили, нічого нових нарожають і все, коли їм говорили, що... Ні, це у нас. Ну, так, а русские говорили, ничего, нарожают новых сыновей. А, так он... Этих а, пацанов да. Убили, нарожают женщины да. Новых пацанов. Все, что еще пришло.
А, российский генерал нашел в Украине биолаборатории США по борьбе с оспой. Прикинь, вони вже знайшли, короче, у нас цю обезьяню оспу. Короче, це в Україні придумали. Це російський генерал придумав. Отак от. Ну, в общем, піпець. Боже, як побачив цього кота, мені аж страшно стало. Ребят, дивіться. Оце такий кот продається, за 500 гривень віддають. А що, такого кота побачиш і помреш, блядь. А тебе щось відповіли? Хто? Ну, на вулиці. О, ні.